Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». 18 серпня ми взнали, що фонд Сергія Притули купив для України супутник. Супутник фінської компанії. Працює він по технології CAR, це технології дистанційного зондування Землі радіолокаційного. Ми повністю купили всю інформацію з одного супутника і купили право на користування інформацією від інших 20, всього 21 супутник у фірмі. Допоміг нам в цьому Макс Поляков, це українець, відомий в світі фахівець космічної галузі, він працює в Сполучених Штатах Америці, він великий авторитет в цих питаннях. Він допоміг зробити цю покупку швидко, тихо і компетентно. Ну, а де гроші, запитаємо, де взялись гроші? Ну, ви пам'ятаєте, що Притул оголосив конкурс, не оголосив, що збирає гроші на Байрактар, безпілотник для армії, зібрав ці гроші, пішов в Турцію, а Байрактар – це компанія, яка належить зятеві Ердогана, президента Турції. От президент компанії, цей зять Ердогана, сказав, що він подарує нам безкоштовно цей безпілотник. Притула деяку суму грошей заплатив за озброєння бомби МАМ-Л, МАМ-С, це бомби і ракети керовані для безпілотника. Ну, залишили 600 мільйонів гривень, за ці гроші купили ми космічний цей апарат, супутник. Що ми маємо? Ми маємо супутник радіолокаційного сканування Землі. Це повністю штука відрізняється від оптичної розвідки. Це зовсім інша фізика, зовсім інша природа процесів. Це графічна інтерпретація радіолокаційних відбитків від поверхні Землі. Радіолокатор з космічного супутника посилає імпульси зондувальні і приймає і аналізує ці відбитки. І потрібні дуже високі фахівці для інтерпретації цієї картини. Їх дуже мало в світі взагалі. Але в Україні такі спеціалісти є. От. Макс Поляков підказав, де їх знайти, вони згодні працювати, вони працюють на Україну. Давайте от розглянемо фото. На фото зліва це оптичний знімок якоїсь ділянки Землі, планети нашої. Вона трошки розмита, бо супутник рухається, там атмосфера не дуже чиста. А справа це відеосигнал радіолокаційного відбитку від Землі цієї ділянки. Ми бачимо, перш він набагато більш чіткий, але він якийсь дивний, і потрібні дуже гарні спеціалісти, які б зробили аналіз, ну і розказали, що це там насправді є. Я маю сказати, що це дуже така прогресивна технологія. За допомогою цієї технології можна порахувати вночі під хмарами і під дощем кількість касок на солдатах, що в лісі якомусь там ховаються. Кількість касок і порахувати всіх до одного солдата можна. Отже, ми купили супутник. Що це, які в нього параметри? Період, це супутник, період надходження над Україною, він проходить над Україною два рази на добу. Але враховуючи, що ми беремо інформацію ще від 20 супутників, то ми маємо 42 рази на добу свіжу інформацію про нашу територію або над територією Росії. Роздільна здатність 0,3 метра 30 см на 1 піксель. Орбіта сонячна синхронна, висота 500-600 км. Середні орбіти. Робить 15 обертів за добу. Із них 2 оберти над Україною. Тобто ми маємо отримувати дані з інтервалом менш ніж 1 година. Ну 42 рази за добу від всіх супутників ми отримуємо інформацію на потрібну. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Коли ми отримали супутникові знімки Сполучених Штатів, у нас на це йшла 1 доба. Ну знаєте, треба, щоб вони сфотографували. Потім вони подивляться самі, потім ми попросимо щось. Вони сказали, що запитали, що саме. Ну, вирізали цей кусок, віддали нам. Проходить доба. А так ми маємо зразу цю інформацію. І я вам хочу сказати, що цим ми отримали значну перевагу над Росією в космосі. Хто не має переваги в космосі, то не переможе на Землі. Ну, чи не перебільшення, як ви думаєте? Давайте розглянемо стан справ в космічній галузі Росії. Є така неурядова спілка, вона називається «Зацікавлені вчені». От вона дає інформацію, спілка зацікавлених вчених в США. Росія має більше 100 супутників, ну я знаю точну цифру, це 120 супутників в Росії. В Сполучені Штати, до речі, мають 1800 супутників, це так порівняти.
З цих 120 супутників російських 19 – це супутники спостереження за земною поверхнею. 19. Правда, більшість із них застарілі і дуже сильно застарілі. Вони працюють на фотоплівках. От у мене фотоапарат в руках. Мій улюблений фотоапарат 60 років тому. Це був один з кращих фотоапаратів світу. Київ називається. Ну, правда, це не зовсім Київ. Це була німецька Лейка фотоапарат. В 45-му році Радянський Союз вкрав той завод, перевіз в Київ і почав випускати під назвою фотоапарат Київ. От тут знаходиться касета з плівкою, тако накручуєш, потім знімок зроблено. Робиш, можна робити наступний знімок. Так от, приблизно такий самий фотоапарат, тільки трошки більший, знаходиться на супутнику. Там плівка має ширину 1 метр 80 сантиметрів. Шановні, якщо кожен з вас розкине руки, то між пальцями менше, ніж 1 метр 80. Плівка ще ширша. Ну, виходить, виходить кадр 1 80 метр десь на 1 20 метр. Таких кадрів в касеті 30, 36, 40. І таких касет може бути на супутнику 5, 8, не більше 10, ніяк. Тому треба російському уряду якийсь знімок. Супутник, коли чекають, поки супутник пролітає на цій частиною поверхні, роблять знімок. Відкрили фотоапарат, зробили знімок. Потім через тиждень треба знімок десь в Австралії зробити. Дають команду в Австралії. Хорошо. А тепер над військово-морською базою американською три знімки. Бам-бам-бам. І так до тих пір, поки не збирає 36 знімків. Це походить, може, місяць, а може, півроку. Потім плівка переміщається автоматично в такий контейнер герметичний. В потрібний час він викидається, падає на землю на парашуті, його підбирають. Далі розколочують проявник, закріпник, проявляють, закріпляють. Потім сушать, а потім беруть фотобумагу. Таку десь, шириною метрів 6 або 10. І в великій кімнаті печатають фотографії. Допустим, 10 на 8. Потім знову розколочують проявник для плівки, закріпник для плівки, полоскають, сушать. Ну, це потребує великого часу. А потім тільки приходять фахівці, розстеляють цю плівку, знімають взуття, і в носках там лазять, дивляться, бо ж дуже велетенський знімок. Так от, справа не в тому, хороші чи погані ті супутники російські. Справа в тому, що там обмежена кількість плівки. І якщо вони роблять 10 років і більше, то їх давно вже всі ці плівки відфотографували і скинули на землю. А якщо плівки нема, то апарат не працює і нічого вже не передасть. В Росії є один супутник сучасний, електронно-оптичний, тобто відеокамера, все як має бути, підсилили сигнал, як телевізійні передали і так далі. Є. Він, я вбачаю, два таких супутники, вони мають кодову назву «Персона». Їм срок служби 5 років, вони запущені 10 років тому. Тобто, чи працюють вони чи ні, це дуже сумнівно. Ми зараз спробуємо вирішити, працюють вони чи не працюють. От Путін нещодавно їздив. Да. Але головна проблема в тому, що в них точність дуже низька. В них більш ніж в 10 разів гірша точність за американські супутники, і в 3 рази гірша точність, ніж того супутника, що ми маємо. От їздив Путін в Іран. Ви пам'ятаєте, як він там низько вклонявся верховному релігійному правителю Ірану Аятолі Хоменеї? Просив безпілотники і просив супутникові знімки з іранського супутника контролю за земною поверхнею. Іран має один супутник контролю за земною поверхнею. Роздільна здатність в нього 2,5 метри на 1 піксель. Це в 100 разів гірше, ніж в США, і в 10 разів гірше, ніж наш український супутник. Ой, недаром так низько кланявся. Значить, ніфіга у них не робить жоден цей супутник оптичної розвідки. Давайте тепер розглянемо супутники радіолокаційного зондування. В Росії є один супутник радіолокаційного зондування. Називається «Кондор», запущений у 2014 році. Термін служби був 5 років. Чи працює він зараз, невідомо. Дуже вже довго інтернет. Правда, в лютому 22-го року росіяни запустили супутник під назвою «Нейтрон».
От особисто мені його призначення невідомо. Я не можу обговорювати його, але є там якийсь путь. В квітні місяці росіяни пробували запускати супутник Космос-2555. Це супутник оптичного зондування Землі, саме той оптичний розвідки. Запустили вони його 30 квітня 2022 року. Ракета, значить, працювала погано, не підняла його на потрібну висоту, підняла тільки на 200 кілометрів замість 400 з лишнім. Там він відділився. Спробували підняти в орбіту супутника двигунами коригування орбіти. Є на супутнику такі. Значить, 6 травня була дана команда, двигуни ці коригувальні включили, 6,5 секунд відпрацювали і виключили. І супутник помер. Більше він не відповідав ні ніякі команди. 18 травня він спустився в щільні слої атмосфери, впав на землю і згорів. Тобто нема в них жодного супутника оптичного спостереження за землею. Ну що ж, недаром так низько кланявся Путін такому голові такої розвинутої країни, як Іран. Пару слів хочу сказати про навігацію. Навігація – дуже потрібна річ, ми без неї вже ніяк. В світі існує найкраща система навігації – це GPS, глобальна система позиціонування переводиться, контролюється урядом США, вона безкоштовно надається всім. Оці всі наші смартфони, навігатори, ми вже якось і жити без них не можемо. А насправді це все працює американська система GPS. Росія хотіла бути незалежною, вона створила свою систему ГЛОНАСС, глобальна навігаційна система, тому вона в 98-му році ще запустила 24 супутники, один мала на землі резервний. Взагалі, щоб система робила нормально, треба більш ніж 24 супутники. З тих пір два супутники вийшли з ладу і не працюють, один резервний вони запустили, стало 23. І ще на двох супутниках у них не працюють комп'ютери, вони їх постійно то включать, то виключать. Знаєте, виключать, щоб постояв комп'ютер, потім перезапускають, він пробить, знову випускається. Справа йде до того, що дуже великі зони з поганою точністю, з'явились. І ці зони переміщаються по поверхні Землі, реально використовувати ГЛОНАСС. Неможливо. Наприклад, з випадків застосування ГЛОНАСС на війні з Україною не зафіксовано. Ще велика проблема – це їх ракети-носії. Вони ніяк не можуть зробити нормальну ракету-носій. В 92-му році, коли вони відділились від України, власне кажучи, то була постанова уряду Росії про те, що потрібно зробити нову ракету. Ангара називається. Взагалі вони роблять три ракети. Ангара-1, Ангара-3, Ангара-5. Це ракета, сама ракета називається 1. Ангара-1 – ракета легкого класу. Почепити до неї два розгонних блоки – виходить Ангара-3. Почепити 6 розгонних блоків – виходить Ангара-5, виходить потужна сучасна ракета. Але росіяни ніяк не можуть зробити допуття то розгонні блоки, тому у них є проблеми. Отже, з 1992 по 2022 рік росіяни 30 років роблять цю ракету, Ангару-5 зробили тільки 3 запуски. Ну, для порівняння, Ілон Маск, такий хлопчина з Сполучених Штатів. Він не займався ніколи космонавтикою. В 2002 році надумав робити космічні ракети. Він зробив ракету Falcon 9. З 2002 на 10 років пізніше, по 1 січня 2022 року, він зробив 105 запусків. Ті 3 запуски – це й 105. Із них 103 вдалих. Причому вони в нього багаторазові, кожна ракета може літати до 100 разів. Кожні 10 польотів там огляд якийсь. А так сіла без огляду ніякого, заправили паливо, почепили супутник і полетіло знову. Є випадки, коли на протязі доби ракету готують і запускають. Є ракети, які вже літали по 15-18 разів. І ще Ілон Маск зробив Starship для пасажирських космічний корабель для польотів на місяць. І ще він виграв конкурс на побудування космічної станції місячної, навколомісячної, орбітальної. Справа в тому, що Сполучені Штати вирішили повернутися на місяць для його промислового освоєння. Для цього потрібно побудувати орбітальну станцію космічну навколо місяця. І звідти люди будуть їздити на роботу, будувати ту стаціонарну станцію десь там в глибині землі, в скелях. І добувати корисні копалини.
Ілон Маск виграв доставку грузів, бо в нього, значить, самі дешеві умови. До речі, Макс Поляков виграв тендер на космічний буксир. Ви уявляєте собі, десь в якесь місце на орбіті десятки кораблів один за одним возять деталі, там складають. І потрібен якийсь буксирчик, щоб то відтаскав в сторону, то перетаскав, а це треба обернути догори ногами і так пристикувати до тої станції, виділюється. Це все робить космічний буксир. От Макс Поляков будує буксир. Ще дуже цікавий один тендер на цій програмі – це побудова космічного трамвайчика з орбіти на місяць, з місяця на орбіту. І це багато разів відвезли зміну на роботу, людей забрали назад, щось, якийсь вантаж відвези, потім щось забери, а щось зламалось, привези нам інструмент. Тобто він має як трамвай, як бусик такий грузопасажирський мотатися. Саме цікаве, що уряд Сполучених Штатів вимагає в умовах конкурсу, що пальне для цього бусіка має бути місцеве. До речі, ніхто не знає, де на місяці є найближча заправна станція. Ну я, наприклад, знаю, да? Можна, і там є великі поклади води, льод, сонячна енергія є, батарею став, розтоплюй воду, електролізом діли на кисень, на води, все, заправляй балон з киснем, балон з водним на цей трамвайчик, і він собі літає в одне від двигун. Ну це таке діло. Да, до речі, питання цікаве. Коли Росія дожене Ілона Маска? Відповідь – ніколи. Давайте зробимо підсумки. Ми отримали перевагу в космосі над Росією. Росія відстала країна, ми переважаємо їх в темпах і в якості інформації розвідувальної з космосі. І це дуже важливо для нашої спільної перемоги. Шановні, я маю канал в Телеграмі. Будь ласка, підписуйтесь, переглядайте, ставте подобайки. Дуже прошу поширювати посилання на мої відео. Це дуже потрібно нам для поширення в YouTube. Всім дякую, до побачення.